За останній тиждень кількість українців, які повертаються додому через кордон на великодні свята, більшає. Тільки на КПП Тиса за один день прикордонники оформили біля 5 тисяч осіб на в'їзд в Україну, що на 15% більше за минулий тиждень. Фіксуємо певне збільшення кількості осіб, які в'їжджають в Україну саме перед святами. Так, наприклад, якщо минулого тижня за добу оформляли у середньому по 4 тисячі осіб, то от за минулий понеділок вже 4600. Тобто десь відсотки на 15 збільшення пасажирпотоку. Працівниця прикордонного загону каже, всі КПП в період свят працюватимуть у штатному режимі. На період свят будуть функціонувати усі пункти пропуску, які наразі відкриті для міжнародного сполучення. Не працюватиме лише пункт пропуску «Малі Селменті», оскільки він закритий зі словацької сторони. Наразі черг на КПП не спостерігається, однак у загоні сформували додаткові мобільні бригади, які будуть залучені до служби у разі значного збільшення бажаючих перетнути кордон. Ну, знову два додаткових робочих місця спеціально для автобусів. От, як приклад, за минулу зміну, це з 8 ранку по 20, було оформлено 28 рейсових автобусів на в'їзд в Україну. Тобто це є не характерно для цього пункту пропуску, є збільшення, ми його передбачали, тому значно посилили даний наряд. Всі пункти пропуску буде посилено додатковими нарядами, виставлено додаткові робочі місця, а також проведено зустрічі зі словацькою та угорською стороною щодо прискорення пропускних операцій та вирішення питань, які, можливо, виникануть у ході оформлення. Правила перетину кордону залишаються незмінними. Немає обмежень у в'їзду на територію України, проте як іноземці, так і українці повинні виконати певні вимоги. Тобто, якщо заїжджає громадянин України, він підлягає самоізоляції шляхом встановлення додатку вдома. Особа звільняється від самоізоляції, якщо має при собі негативний результат ПЛР-тесту не давніше, ніж 72 години.